радник. Радник? Я радник. Я в принципі, у мене немає формальної позиції, я радник по з питань реформи. І зараз час для нового лідера сформувати нову сильну команду і довести всім, що реформи можливі, і їх можуть зробити ті люди, від яких менше всього цього очікують. В адміністрації істерика, слухи. Всіх накручує, що Лукаш буде міністром юстиції. Ну, багато з того, що він обіцяв і не зробив. Звичайно, треба нових обіцянок, щось нового видумувати, треба зробити те, зокрема, що він не міг зробити або не хотів, скоріше, зробити. А антикорупційний суд, ну, звичайно, тільки вдвох, але нас тут. Я був всередині системи, я був насправді їм допомагав, був в той опори. Що стосується зовнішньополітичного, ви маєте на увазі, курсу, як ЄС, так і НАТО, то українці зробили свій вибір. Українці зробили... Що? ЄС, то окремо. Зараз запитання про НАТО. Ну, насправді навіть є зміни до Конституції, прийнято. Але, врешті-решт, позиція Володимира, що він, до речі, персонально підтримується, звичайно. Але його взагалі позиція, що по ключових питаннях все ж таки треба звертатися до населення, щоб була, щоб люди також приймали участь у важливих рішеннях. Людей, які вже були, так? Дійсно, має бути певний мікс, NGOs, так, починає протискувати цей закон. Це таке складне питання, тут немає рішення зараз готового, як його немає у Петра Порошенка, так його зараз немає готового Володимира Зеленського. Також дуже багато експертів з'явилося, які просто, вже просто говорять,